Drive Time з Василем Шандро. Що ж буде з нашими грошима? Так, і це, вочевидь, запитання, яке більшість або велика частина з нас так чи інакше собі ставить, принаймні в останній тиждень, особливо коли вже ввівся стан карантину, коли частина з нас, більша, напевно, частина, не їздить на роботу. Так чи інакше це вплине на ситуацію економічну загалом в державі, але і на приватну фінансову ситуацію кожного з нас. Можна вже прочитати безліч порад, як навчитися економити, як виживати в цій ситуації. Національний банк України ввів антикризові заходи на період карантину через коронавірус, принаймні частково, що про це сказав керівник Нацбанку Яків Смолій, ми зараз почуємо у коментарі. Національний банк запроваджує систему антикризових заходів на період карантину. Всі вони мають одну мету – забезпечити якісну, безперебійну роботу фінансового сектору. Ми маємо 5 напрямків. Перше – кредити. Ми ввели особливий пільговий період обслуговування кредитів на час карантину. Друге – це депозити. Ми заборонили банкам вводити будь-які обмеження по депозитах, які закінчився, термін яких закінчився. Тобто, якщо у вас закінчився депозит, ви можете робити з ним що завгодно. Продовжити, зняти, ніяких обмежень немає. Хочу сказати, що протягом останніх 10 днів в банківській системі практично немає відтоку депозитів. Третє. Робота банківської системи. Ми запровадили нові програми підтримки банків, програми рефінансування і програми довготривалої ліквідності. Ці продукти вже доступні, доведені до банків. На період кризи ми відклали проведення стрес-тестів банків і спрощуємо нормативи. Четверте. Валюта. Це, мабуть, саме актуальне питання, яке сьогодні буде до нас. Ми присутні на валютному банківському ринку. Кожен день виходимо з інтервенціями для того, щоб зладити коливання. Останні дні були проблеми з готівкою, але ми забезпечили підкріплення кас банків євро. Сьогодні ця проблема знята. П'яте. Платежі. Ми будемо стимулювати українців якнайбільше, якнайчастіше переходити на дистанційне обслуговування. Ми будемо робити все для того, щоб максимально зменшити час спілкування операціоніста з клієнтом, а це може бути тільки, коли ми максимально переведемо роботу банків і клієнтів на дистанційне обслуговування. У нас на прямому зв'язку економіст Борис Кушнірук. Пане Борисе, добрий вечір. Добрий вечір. Очевидь, що ви зараз частину цього спічу чули пана Якова Смолія, голови Національного банку України, але, напевно, і перед цим за фахом просто ознайомилися і стежите за тим, що пропонує Національний банк України робити в цій ситуації. Загалом, якщо прагматизувати більше там офіційні повідомлення, так, є побоювання у людей, які мають якісь заощадження, що буде з банками, що буде з грошима, що буде, в принципі, з фінансовою системою. Якщо загально означити ситуацію, багато, або частина, вірніше, не багато, частина ваших колег кажуть, що ми не в такій уже й поганій ситуації. Яка ваша думка щодо цього? Давайте по черзі. Щодо банків. Після того, як там період 14-17 років відбувалося очищення банківської системи, її стабільність на сьогоднішній момент доволі висока. Ті банки, які існують на ринку, вони, ну, практично всі в нормальному стані. Більш того, враховуючи, що Нацбанк не дуже, на мій погляд, коректно, але обмежував будь-яке кредитування економіки, то фактично немає навіть тих, ну, поганих кредитів нових, які можуть погіршити ситуацію для банків. Фактично в цьому плані банківська система знаходиться в цілком пристойному стані. Що стосується тих кроків, які стосуються депозитами, враховуючи, що з банками все буде нормально, то з депозитами все буде нормально, принаймні з точки зору номінальних вартості цих депозитів. Якщо говорити про заходи, які реалізовуються Нацбанком, то тут я би відзначив лише одну проблему, яка не врегульована, і вона суттєва, вона стосується дуже багатьох людей. Якщо йдеться про позичальників, то фактично у Нацбанка відсутній правовий механізм зобов'язати банки укладати якісь угоди про мораторії, сплату процентів, погашення боргу і так далі. Те, що ухвалили в законі,
рішення, які прийняла днями Верховна Рада, воно стосується лише чомусь іпотечних кредитів і лише, лише їх. Але мова йде про всіх споживачів, категорії споживачів. Тому, на мій погляд, тут було потрібно, щоб Верховна Рада, і більше їм доведеться повертатися з цього питання, встановлювати мораторій як на погашення основного боргу, так і, можливо, повністю там скасовувати плату по споживчим кредитам, іпотечним кредитам і взагалі кредитам малого та середнього бізнесу. Тому що якщо цього не зробити, умов, коли цей бізнес не має доходів, то вони просто наближують ситуацію до банкрутства. А на жаль, цього в рішеннях Верховної Ради не було. Тому там ще багато чого не враховано в тих пропозиціях, які є в законі, які було б потрібно робити. Пане Борисе, ви і ваші колеги-економісти, вочевидь, простежують там сезонні оці стрибки, які відбуваються з гривнею, в тому числі, так, з кількістю грошей на ринку загалом і в системі. Чи похитнулася трохи ця система зараз? Тобто, чи спостерігаються панічні або такі умовно, та, наближено панічні настрої на фінансових ринках, зокрема, і на фінансовому ринку в Україні? Я маю на увазі там купівля валюти, чи вкладування зараз в нерухомість, в якісь цінні папери, чи навпаки забирання грошей із банків, чи навпаки, можливо, принесення грошей у банки і віртуалізацію, так би мовити, коштів. Чи відбуваються якісь такі помітні зміни, чи вони незначні і не варті там особливої уваги Нацбанку? Із заяви сьогоднішнього пана Смолія, він наголосив, що фактично відтоку депозитів вони не бачать, тобто його немає. Населення з цього приводу не біжить за грошами, не намагається їх зняти, причому Нацбанк наголосив, що жодних обмежень по зняттю депозитів немає, і він буде слідкувати, щоб подібні обмеження не встановлювали комерційні банки. Таким чином, ті угоди, які завершили свої дії, там люди можуть абсолютно спокійно зняти свої депозити, причому як в гривні, так і в іноземній валюті. Безперечно, певні панічні настрої є, і це спровокувало додатковий попит на іноземну валюту. Причому виникла ситуація, коли просто фізично такого кеша, тільки готівкових доларів, в банках не було, і в Національному банку не було. Тому що, в принципі, що таке готівка, яка знаходиться в касі? Вона абсолютно не працююча, вона нічого не дає, тому її зайвою не тримають. Тому коли зараз виникли такий панічний попит на іноземну валюту, то Національний банк був змушений звертатися до Європейського центрального банку і до банків США, щоб купити готівку і привезти її. Наскільки я знаю, перші там вже літаки з цими готівковими купюрами в доларах і в євро надійшли в Україну. Таким чином, в цій частині теж проблема буде знята. Всі, хто захоче купити іноземну валюту, зможуть її купити. Тому я вважаю, що на сьогоднішній момент ситуація стабілізується там на межах тих 27-28 чи навіть 26-27 гривень за долар. Але тут важливо підкреслити, що це ситуація на сьогодні. Є ситуація більш довгострокова, в довгостроковому вимірі цього року, там вже ближче до кінця, до осені і до зими. Отут будуть вступати в дію вже фактори негативні, які стосуються по-перше, погіршення зовнішньої торгівлі для України і падіння цін на товари українського, основного товару українського експорту сировинні. Зменшиться надходження іноземної валюти від наших заробітчан, бо вони теж там сидять без роботи зараз із-за того, що там в багатьох країнах зупинена діяльність фактично. Тому, виходячи з цих міркувань, у нас будуть проблеми з економікою і з стабільністю гривні, особливо, якщо ми не продовжимо співпрацю з МВФ. А тут це залежить в першу чергу від того, в якій мірі в першу чергу пан президент Зеленський вирішить, що для нього важливо. Інтереси пана Коломойського чи інтереси країни? Якщо він вибере, що інтереси країни важливіші і в цьому випадку будуть ухвалені рішення Верховної Ради
які не допустять ні повернення Приватбанку, ні якісь відшкодувань пану Коломойському, то в цьому випадку ми зможемо продовжити співпрацю з МВФ. А співпраця з МВФ нам потрібна не тільки з точки зору тієї валюти, яка прийде на поповнення золотого валютних резервів, а головне, що це відкриє можливість співпраці з Євросоюзом, США, зі Світовим банком, які фактично очікують, коли Україна врегулює свої стосунки з МВФ і буде підписана програма на розширене фінансування. Дякую вам, Борис Кушнірук, економіст, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Ситуація з економікою, вочевидь, з перспективами її у світі загалом навряд чи є зрозумілою для багатьох дуже країн, а не лише для України. Хочеться вірити, звісно, що ми не просто з гідністю з цієї ситуації якось вийдемо, але і з певними, ну, якщо не з бонусами, так, в економіці, то принаймні без величезних втрат. І, напевно, на це сподіваються так само дуже багато інших країн, економіки яких, вочевидь, через ці всі заходи, які стосуються, зокрема, убезпечення від коронавірусу, від його поширення, вірніше і точніше, так чи інакше, вже несуть певні збитки. Це програма «Drive Time» на Громадському радіо. «Drive Time» з Василем Шандро.